Приготувати їсти, випити чаю чи кави та переночувати – усе це можуть зробити у сімейних кімнатах батьки, чиї діти перебувають на стаціонарному лікуванні в медзакладах. Це місце, де родини можуть провести час разом. Такі кімнати є в 5 українських лікарнях. Бачила їх Аліна Бурцева. 1 рік і 9 місяців. Він вже ходить, він вже 80 сантиметрів зросту, важить десь 11 кілограмів, а народився зовсім маленький, 37 сантиметрів, і вага його була 1 кіло 100. Сказали, що він не виживе, скоріш за все. Дамір Пашківський у реанімаційному відділенні Національної дитячої спецлікарні «Охматдит» у Києві разом із мамою Ольгою перебував 2 місяці від самого народження. Усе через вроджену патологію. Увесь цей час батьки хлопчика відвідували сімейну кімнату при лікарні. Це місце, де діти, які перебувають на стаціонарному лікуванні, можуть провести час разом із рідними. Його не можна було ні на ручки взяти перші місяці, бо він перебував у боксі, весь в трубках, на апараті штучного дихання. І в одному полі бути – це було близько. Це було дуже важливо для нас. Він дуже відчував, коли ми приходили. Він одразу заспокоювався. У такій кімнаті батьки можуть відпочити, приготувати їжу, випити чай чи каву, а також поспати, переночувати та обмінятися досвідом з іншими родинами. Окрім того, там є спеціальна кімната, де молоді мами можуть сцідити грудне молоко. Працюють такі простори безплатно та цілодобово. Ти також хочеш, так? Чай, да? Сосочка. Да. Щоб сім'я відчувала, що вона може бути поруч у важкі часи, у важкі хвилини зі своєю дитиною. Відвідування, перебування батьків з критичними станами у їх дітей, ну, надзвичайно сприяє швидшому і кращому виздоровленню цих дітей. Окрім столичного «Охматдиту», такі сімейні кімнати є ще в 4 обласних дитячих лікарнях України – у Львові, Харкові, Сумах та Вінниці. Першу з них відкрили 4 роки тому. Кімнати облаштовує та утримує благодійна міжнародна неприбуткова організація «Дім Рональда Макдональда». Її представництва діють по всьому світу. Головна мета організації – допомагати родинам із тяжкохворими дітьми не розлучатися під час їх лікування в медзакладах. Для цього вже 3-й рік поспіль фундація проводить всеукраїнський благодійний флешмоб «День піжам». Цьогоріч він відбудеться 5 листопада. Чому саме День піжам? Тому що піжами асоціюються з домашнім теплом, з комфортом, з безпекою, які так потрібні дітям і родинам, які проходять такий непростий шлях. За 3 роки до благодійної акції долучились вже близько 5 тисяч людей. Стати учасником акції може кожен охочий. Для цього треба зробити фото чи відео в улюбленій піжамі. На роботі, навчанні чи вдома. Запостити у соцмережах з хештегом «День піжам» та передати естафету 3 друзям. А ще зробити благодійний внесок на сайті фундації. Пусті, синочка. Аліна Бурцева, Богдан Чоргазія та Орест Пона. 5-й канал.